Там у нас мужской одяг, там женский, там дитячий. Валентина – волонтерка речового хабу. З самого ранку жінка допомагає нужденним знайти усе необхідне для побуту. Для відвідувачів є й місце відпочинку. Здесь у нас кафетерій, чай, кофе. Как бы для наших гостей. Большой спрос на постельное, на полотенце, одеяло, подушки, ну и потом одяг. Вот это больше спрашивают. Пані Валентина – переселенка з Донеччини. З Макіївки виїхала ще в 2014 році, бо будинок, в якому вона мешкала разом із чоловіком, зруйнувала російська ракета. Нині, після його смерті, переселенка разом із донькою мешкає в гуртожитку. Щоб облаштувати помешкання, жінка прийшла за речами до хабу. Уже все є. Тут далі і одіяло, і покривало, і шторку взяла, і постельне. Осім. Вот одну подушечку взяла, теперь вторую дали. Спасибо Господу и людям. Вот деду нашла курточка, можно сказать, новая. А то він ходить в таких старих обірваннях. А це пані Галина. В хабі вона обирає куртку для свого чоловіка. Пенсіонерка разом із сім'єю евакуювалася з Авдіївки 8 квітня минулого року майже без речей. Да, прийшла перший раз. Я не знала, що тут речі. Ну, коли ми записались на продуктовий набор, і наші люди з общежиття вже тут були, кажуть, десь тут речі є, і оце ми теж прийшли. Речовий хаб знаходиться у пункті незламності на території парафії Святого Івана Хрестителя Української греко-католицької церкви. Його створенню посприяли благодійники з організації «Карітас Кропивницький» та «Карітас Італія». В даний момент надається допомога як продуктами харчування, засобами гігієни, одягом, взуттям. Також надається психологічна підтримка. Пані Валентина дуже рада такій турботі благодійників. Волонтери є, допомагають. Що хоч є чим заслати, на чому лечь, матрас далі. Слава Богу, я щаслива. Працює пункт незламності з 9 ранку до 5 вечора. Волонтери надають допомогу не тільки переселенцям, а й усім, хто її потребує. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.